Жалобний день у Ківерцях. Тут попрощалися із 36-річним Ігорем Бомазюком. У цивільному житті випускник університету за спеціальністю міжнародні відносини, люблячий чоловік і батько 2 синів-підлітків. Та війна змусила стати воїном, оператором безпілотних літальних апаратів у механізованому батальйоні. Солдат Ігор Бомазюк загинув 19 вересня під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Курилівка Куп'янського району Харківської області. Скорботний кортеж на щиті ківерчани зустріли на перехресті вулиць Луцької та Пилипа Орлика, а далі рушили до рідної домівки захисника. Потім вулицями міста до храму Покрови Пресвятої Богородиці, де відбувся чин літії. Місцем вічного спочинку 36-річного ківерчанина стала Алея Слави на міському цвинтарі. Воїни почесної варти тричі відсалютували герою, шануючи його ратний подвиг.